Бажаю здоров'я. Бажаю. О, все як. Добре. Дуже приємно, що ви до нас приїхали. Приємно вас побачити. Не холодно тут? Ну, в лісках добре. Наші пацієнти, яких ми повертаємо до строю. Решта евакуація йде по ліману. 10 днів? Це не добре. Вони повернуть. Проблем по забезпеченню немає. Вже здоров'я. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую вам за службу. Дякую. Дякую вам, хлопці. На все добре, дуже. Хочу нагорода особиста, ну, передам і керівництву, тому що теж переживають. Дуже турбуються, нормально відносяться. Ну і побратимам теж покажу. Ну якби. Слава. Дякую. Вже одужуєте? Да. Всім сідіати, просто снимуть бригади, які на чому варто побачити. Ну і що після лікарні куди? Назад. Назад? Дякую вам за службу. Олександре, вітаю вас. Дякую за службу. Тримайте. Слава. Вітаю вас, дякую за службу. Дякую. Дякую вам, хлопці. Добре, одужуйте. До побачення. Всього вам найкраще. Вам теж все хорошо. Слава Україні. Героям. У нас зараз є і дозволяє молоді розвиватися. І ще одне. От у нас на наших хабах ми займаємося. Я хочу вам подякувати і побажати вам як частині тієї команди, яка сьогодні виборює перемогу для України. І вам здоров'я бажаю, яке ви даєте нашим хлопцям і дівчатам. Дякую вам за службу. В його руках, пане президент, евакуація. Він вивозить хлопців. Дуже міцна рука, я довіряю. І кермо крепко тримає. Дякую. Служу народу України. Дякую. Дякую вам за все, що робите. Я дуже дякую. Дякую вам. Служу народу України. Так. Служу українському народу. Дуже дякую. Значить, всі вони мобілізовані з посад медичних директорів. Бажаю вам себе берегти. Дякую. До побачення. Ну, ми поділилися з Харковом, пане президенте. В Харкові такий ж самий є автобус. Ну,
Дякую, дякую вам. Дякую. Дякую.